Насправді нас найбільше турбує, як це матиме вплив на Україну, а конкретно на війну в Україні, те, що буде відбуватися в рамках саміту БРІКС, і, в принципі, всі події навколо Південної Африки і країн глобального півдня. От Юрій Олійник, кандидат політичних наук і спеціаліст Центру досліджень Африки. Юрій, добрий вам день. Доброго дня, слава Україні. Героям слава, Юрію. Вже вкотре з вами спілкуємося з цього, приводу. Дійсно, хочеться обговорити сьогодні саме український контекст, точніше, те, які можуть бути варіанти розвитку подій в рамках БРІКСу і як це може вплинути на нашу державу. Ну, для нас цікаво, перед усім, що БРІКС, крім Росії, по суті, це ті країни глобального півдня плюс Китай. Це ті держави, які намагаються гратися в нейтралітет, хоча щодо Китаю тут багато сумнів, бо є підозри, обґрунтовані доволі, що там вони поставляють певну техніку Росії, по суті її покривають як якогось молодшого партнера, але в останнім часом, особливо з весни, вони все більше схиляються і пропагують ідею такого якогось нейтрального замирення. І це дуже успішно ми побачили на останньому форумі в Саудівській Аравії, де не була запрошена Росія, але були і Китай, і Індія, і Бразилія, і Південна Африка. Тому, власне, для України важливо, щоб ця лінія, яка там була закладена, вона не сильно змінювалася в гіршу сторону, а змінювалася в кращу оцінку саме з українських інтересів тих подій, тієї війни, яка відбувається. Звичайно, провал Росії на БРІКС очевидний вже був давно, тому що... Провал ви вважаєте? Ну добре, зараз докажіть, а потім я поставлю питання, чому саме провал, так? Бо Путін мав приїхати туди на рівні з усіма лідерами, по суті, а він не зміг приїхати через відомі справи, через там участь Південної Африки в Римському протоколі, щодо, яка могла його видати, могла не видати. Ці всі доготанці йшли, зараз бачимо, що тільки Лавров все-таки приїхав. Інша справа, що сам БРІКС, звичайно, він передусім свої проблеми вирішує, а зокрема, я б не говорив зараз про політичні, а більше про економічні, тому що політичні інтереси все-таки, крім загального якогось бачення світового, вони в різних цих держав. Зараз є певний блок Китаю, до якого схиляється там Південна Африка, ну, меншою мірою Росія, але в Росії вибору немає. Китай намагається просунути ідею переходу на внутрішню торгівлю через юані, по суті, валютну, замість долара, замість інших валют. А Індія і Бразилія, яким це невигідно, мають свою власну позицію. І це, по суті, майданчик для спілкування, для обговорення оцих протиріч і бачення майбутнього, і не більше. На даний момент. Прекрасно. Добре. Два одразу уточнюючі історії. Ви кажете, що провал Росії. Можливо, ви маєте на увазі саме провал Путіна, але він саме репутаційний провал, а не провал Росії і її інтересів в Африці. Якщо ми говоримо про саме БРІКС, то це швидше провал Росії, бо рівень представництва, хто там є, цей сором, який був з запрошенням, не запрошенням Путіна, чи він їде, чи не їде. Ну, але це все ж таки стосується не інтересів Російської Федерації в цілому, а репутаційний удар, черговий ляпас по Путіну. От його такою мокрими трусами вдарили по обличчю. Але ж просто ми розуміємо, що зараз Путін є вираженням і головним, так мовити, лицем сучасної російської еліти, яка часто густо прихована, часто не світиться, але Путін – це їхнє лице і їхнє реноме, по суті. Тому ця політика, яку в Росії вже останні 20 років розвивали, що є Путін, є Росія, нема Путіна, нема Росії, вона призводить і до інших наслідків. Тобто удари про Путіну реально б'ють і по Росії. Тобто тут в інформаційному полі тут досить однозначно. Конкретно економічному, політичному, так, звичайно, БРІКС співпрацює з Росією, але БРІКС стає все більш аморфною організацією, там подали на заявки вступ і Іран подавав, і Венесуела навіть подала, і це, в принципі, трошки, з одного боку, зменшення рівня сили тих держав, які там будуть, якщо їх туди приймуть, а з іншого боку, просто посилення Китаю, що буде себе оточувати більш слабкими державами. Ну, побачимо, що на це піде остаточно Індія з Бразилією. Будемо дивитися.
Ви згадували, до речі, про посилення Росії в Африці. Воно відбувається, ми бачимо переворот в Нігері, інші події. Але це Центральна і Західна Африка. Це далеко від, хоч політично, це сфера, так мовити, відповідальності Південної Африки у БРІКС. І Китай там має впливи свої, але фактично на землі, умовно кажучи, військово-політично там більша присутність лідерства регіональної тої самої Нігерії. Ну і зовнішніх сил, це, звичайно, там Франція, там інші держави, Туреччина. ПАР, вона, в принципі, це їхня більша зона Південно-Східна Африка. Тобто тут це досить когерентні, паралельні напрямки. І БРІКС, і ці події, які відбуваються навколо Нігеру. Навіть вони звичайно, рішення, як я думаю, якесь щось будуть озвучувати. Я думаю, швидше за все, закликом до переговорів, закликом без інтервенції, але давайте продовжувати переговори. Тобто, але фактично якогось рішення, давайте підтримуємо пункту Нігера, звичайно, не буде. Ну, Росія все ж таки обмежуватиметься тим, що в них там є Вагнер, там вже Пригожин засвітився десь, в Малі приїхав. Тому, я думаю, вони будуть це все штовхати. Наскільки в них дасться сил, це вже інше питання, питання іншої розмови. Але участь в БРІКС, звичайно, на однозначно на якусь сторону наставати зараз не буде. Добре, Юрію, ви ще сказали, інтерес в Африці в рамках БРІКС, точніше у Китаї, для того, аби під час торгівлі, міжнародної торгівлі, розраховуватися не доларами, а юанями. Але велике питання, за що, який об'єм торгівлі може бути Китай з цими країнами? Ну, точніше, який об'єм торгівлі може бути Китаєм із Африкою? Це ж не торгівля з Європою. Ну, з Африки вивозяться ресурси, Китай надає певну інфраструктурну допомогу, техніку, тому там до Китай зараз другий партнер, по суті, після ЄС, якщо так подивитися глобально, по глобальних оцінках з Африкою, він залишається. Хоча останні 20-й, 21-й, пандемія, було певне падіння, але він залишається дуже одним з найважливіших партнерів. Це щодо, звичайно, Африки. З Бразилії теж там вивозяться користь ресурсів, по суті, користь копалини. З Індією складніше, в Індії є своя економіка, свої зв'язки напряму з Заходом, і вона виступає як така альтернатива, намагається виступати фабрика світу альтернативна Китаю, розвиватися. Тому тут з ними складніше, і Індія виступає проти цього, таких спроб проводити цю сферу валютну. Спільно. Ну, але наскільки це вдасться, ми, я думаю, побачимо, але я не очікую якихось поривів навіть в цьому сенсі, крім розмови. Зрозуміло. Юрію, я вам дуже дякую. Юрій Олійник, кандидат політичних наук і спеціаліст Центру досліджень Африки. Дякую вам.